Найближчим часом Фінляндія планує почати виробництво боєприпасів для України. Міністр оборони Фінляндії Антті Хакінен заявив, що відповідне рішення, ймовірно, приймуть до Різдва. Ми завершили переговори про те, як Фінляндія буде збільшувати виробництво важких боєприпасів для озброєння України. Це рішення буде прийнято дуже скоро. Плани вже готові. Наразі оголошено про план значного збільшення виробництва боєприпасів. Ми маємо намір підтримувати Україну ще більше, ніж зараз. Водночас ми ще більше підвищимо готовність Фінляндії та країн Північної Європи до виробництва боєприпасів, зазначив Хакінен. За його словами, збільшення виробництва боєприпасів коштуватиме десятки мільйонів євро. Міністр оборони Фінляндії зазначив, що Фінляндія також закликала НАТО і ЄС збільшити допомогу Україні у вигляді озброєнь. Фінський міністр наголосив, що озброєння України та її здатність залишатися незалежною державою – це питання долі для його країни. Thank you.